Під стінами Полтавської обласної адміністрації людно. Близько 200 місцевих жителів протестують проти здорожчання комірного. Мітингарі безперервно рухалися пішохідними переходами та майже на годину заблокували рух транспорту. Спробували прорватися до голови обласної адміністрації, однак невдало. Завадила поліція. Обурені високими комунальними тарифами перекривали дороги і мешканці Прикарпаття. А в самому обласному центрі мітингарі вийшли до будівлі облгазу. От я за той місяць лишуся без голодна, як заплачу за газ. Чи пенсія у мене 3005 гривень. Нагоріло 130 кубів. По 10 гривень, це 1000 гривень треба віддати тільки за газ. Було 94 гривні за транспортировку, а тепер 200. То вважайте 12 гривень за куб газу. Відки вони взяли. У Львові проти здорожчання комірного протестували біля будівлі міськгазу. Акція, за словами правоохоронців, була нечисленною. Мою пенсію 200 я маю платити за такий газ? Хай вони візьмуть 200, а дадуть мені свою зарплату. Конкретних відповідей, таких як положено, ніяких ми не отримали. Нічого. Щось говорили, як тут кажуть, вокруг до около. На Буковині одразу в кількох районах протестували проти підвищення тарифів на споживання і транспортування газу. Там мітингарі на годину заблокували рух транспорту, постійно рухаючись пішохідними переходами. Свої акції протестувальники називають попереджувальними. Якщо ж не дочекаються реакції влади, обіцяють їхати до Києва. Ольга Рега, Лідія Пугач, 5 канал.